На годиннику 20.30 ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Далі у випуску розкажемо про головні події вівторка, 11 лютого, зокрема про таке. Чотири санаторні школи на Львівщині можуть закрити, якщо президент підпише відповідний закон. Десь приблизно 1/3 дітей, ті, які можуть просто опинитися на вулиці. Це вразлива категорія дітей з асоціальних сімей. Минулого року службові собаки львівських митників 80 разів знаходили заховану контрабанду. Де? Ай, мала! Майстер із Нового Роздолу виготовляє зменшені у 150 разів макети архітектурних пам'яток. Я почав тим займатися, коли вже мені було 55 років. Тобто я, до того я навіть не знав, що таке існує в природі, 3D-моделювання. На Львівщині можуть закрити 4 санаторні школи. Усе через нову редакцію закону про повну загальну середню освіту, яку ухвалили депутати 16 січня. Якщо цей закон підпише президент, від 1 вересня спеціалізовані санаторні школи не прийматимуть дітей, медиків, які там працюють, звільнять, а санаторні школи до 2024 року стануть ліцеями. Винниківська санаторна школа-інтернат – найбільша школа такого типу в області. У ній майже 400 дітей. Тут учні не тільки навчаються, а й отримують медичний супровід. Для наших діток, які часто хворіють легеневими захворюваннями, ми проводимо таку терапію, яка називається киснево-синглетна терапія. Це ми приготовимо такі коктейлі, які дуже насичені киснем. Також у Винниківській санаторній школі є соляна кімната та стоматологічний кабінет. У нас хороше харчування, п'ятиразове, з відповідною кількістю, відповідною калорійністю. Ми надаємо хіміопрофілактику таким дітям протитуберкульозними препаратами, ізоніазидом, а також іншими, які згідно з припису туберкульозних диспансерів. Діти, які знаходяться в нас вдома, собі навіть такого харчування не можуть дозволити, не те, що вже хіміопрофілактики і вітамінопрофілактики, і тим більше таких процедур, які зараз в даний час є платними. 66 учнів мають право перебувати в школі цілодобово від понеділка до п'ятниці. 14 з них можуть бути в школі і на вихідні. Якщо питання пансіону зникне, то ті діти будуть мати певні труднощі і складнощі, тому що, наприклад, є у нас такий хлопчик в сьомому класі, там багатодітна родина, мама їх сама виховує. В сім'ї ще є дитина, яка онкохвора. Тобто мама має дуже багато часу і уваги приділяти тій дитині, вони постійно знаходяться в лікувальному закладі. То, відповідно, я не знаю, куди подінеться та дитина, тому що він живе в Мостиському районі, там хутірна система, до школи найближчої 12 кілометрів. Якщо новий закон про повну загальну середню освіту підпише президент, від 1 вересня учнів не прийматимуть у санаторні школи. Частина дітей може безболісно повернутися в сім'ї і повернутися до навчання в загальноосвітніх закладах, але це приблизно десь 1/3 дітей. 1/3 дітей, звичайно, що повернуться і, можливо, з гіршим харчуванням в них погіршиться стан здоров'я. І десь приблизно 1/3 дітей, ті, які можуть просто опинитися на вулиці. Це вразлива категорія дітей з асоціальних сімей і з сімей, які мають проблеми. В області є 4 санаторні школи. Окрім Винниківської, такі школи є у Львові, Сокалі та Бориславі. Загалом у них навчається понад 1000 дітей. Яким чином будуть функціонувати ці заклади на сьогоднішній день, незрозуміло. Очікуємо роз'яснення від профільного нашого Міністерства освіти і науки щодо подальшої долі цих закладів, їхньої реорганізації. Сподіваємося, що база цих навчальних закладів буде використана при створенні старшої профільної школи, але цей старт очікуємо у 2024 році. Міністерство охорони здоров'я звернулося до нас з ініціативою тим, щоб припинити функціонування санаторних шкіл, як таких, які не відповідають сьогоднішнім протоколам лікування. Тому що дитина там перебуває довготривалий час, а європейські стандарти передбачають, що дитина надовго не повинна відриватися від сім'ї. На сайті президента України є зареєстрована петиція про санаторні школи, у якій просять не забирати можливість здобути освіту з відповідним медичним супроводом. Збір підписів триває. Оксана Цихоляс, Анатолій Киричук, Тарас Помін. Новини на Суспільному. Львів.
Замовником підпалу авто львівських журналістів Галини та Василя Терещуків підозрюють раніше судимого львів'янина, який відомий у кримінальному світі за контрабандні схеми та розкрадання палива із львівської залізниці. Про це повідомила прокурорка Львівщини Ірина Діденко. За однією із версій слідства, до організації підпалу авто замовник залучив працівника франківського відділу поліції. Поліцейський підібрав виконавця та передав гроші за виконану роботу. Наразі ймовірний організатор переховується від слідства за кордоном. Йому заочно повідомили про підозру та оголосили у міжнародний розшук. Як повідомила речниця прокуратури Львівщини Юлія Шевченко, Галицький районний суд Львова дав дозвіл на його затримання. Було встановлено і зібрано достатніх доказів для того, щоб повідомити про підозру за статтею 347 прим. Це умисне знищення або пошкодження майна журналіста, санкція якої сягає, між іншим, від 6 до 15 років, це особливо тяжкий злочин. Двом особам – це замовник, такий, скажімо, умовно бандит, назвемо його так, як його називають між собою тут у Львові. Йому 48 років, йому буквально вночі оголошена вже підозра, і сьогодні буде обиратися, ми надіємось, міра запобіжного заходу, ми будемо клопотати про тримання під вартою. І другий фігурант, до якого замовник звернувся, для того, щоб той допоміг йому виконати цей злочин, це працівник, діючий працівник поліції, який і займався тим, щоб підбурити виконавця, знайти виконавця, забезпечити його, передати йому кошти за виконану роботу. До слова, виконавець за таку роботу отримав 5 тисяч гривень. Нагадаю, в ніч на 30 січня автомобіль львівських журналістів Галини та Василя Терещуків підпалили підозрюваному у підпалі 19 років. Його затримали 5 лютого в Одесі. 7 лютого йому обрали міру запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. На Львівщині другий день ліквідовують наслідки негоди. Вітер з дощем перевертає зупинки, рекламні щити та зриває дахи. У курортному Трускавці вітер зірвав покрівлю та пожбурив її у балкон мешканців будинку. Вітер був просто ужасний, шквальний. Воно, виходить, що воно здуло цю всю бляху з покриття ліфтової шахти, якраз тут здуло на цей будинок. Цегла сипалася з даху, і то все решта тут порозліталися ті уламки. Не то, що сильний, був дуже сильний вітер, дуже-дуже сильні вітери були. То, і то було цілу ніч, і днем. Службова собака львівських митників на прізвиську Боня у поштовому відправленні сьогодні знайшла 200 таблеток наркотиків діазепам. В Україні їхній обіг обмежений. Упродовж минулого року службові собаки 80 разів знаходили заховану контрабанду. Зокрема, наркотики, зброю та сигарети. Як тренують таких, як Боня, Іванка Дусько бачила. Робочий день службової собаки на митниці розпочинається близько 9 години ранку. Приїжджаємо сюди, вигулюємо собачку, прибираємо, годуємо, бавимося з нею. Також є графік тренувань, складається у нас на місяць. Якщо попадаємо в той день, то займаємося відповідно тренуванням. Леонід Гандзюк працює із Бонею 8 років. Вона шукає контрабанду в аеропорту, на кордоні та на митному пості Львів-Поштовий. Ось так відбувається тренування. Собака шукає закладку із речовиною, яка імітує марихуану. Минулого тижня Боня знайшла коноплю, яку заховали у чай. Про найбільшу знахідку контрабанди розповідає власник собаки. 13-14 рік їхали муштуки для кальяна, які були в свою чергу наповнені смолою канабісу. Також була банка якби з серветками автомобільними, була вирізана середина і запхана металево. Металева банка з повна смолою канабісу, там десь було до пів кілограма. У вольєрах відділу митниці, що на Городоцькій, є 8 службових собак. Впродовж останнього року собаки 80 разів знаходили контрабанду. Собак ми використовуємо, як правило, це німецькі овчарки. Одним з рідкого виду це, як бачимо, бельгійська овчарка Малінуа. А також кокер-спаніель. В порівнянні з 2019 році у нас було вважається кращим з підрозділом Галицької митниці Держмитслужби, це
наш відділ кінічного забезпечення. Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Макети архітектурних пам'яток Львова та світу із паперу виготовляє майстер Петро Щомак із Нового Роздолу. Зараз у його колекції близько 30 відтворених у зменшеному масштабі соборів та кам'яниць. Петрові Щомаку 60. Він виготовляє 3D-моделі уже 5 років. Макети львівських пам'яток розробляє сам після зйомок із квадрокоптера. Переносити креслення у комп'ютерні 3D-моделі чоловікові допомагає конструктор з Івано-Франківська Альберт Дрибник. Ірина Мочульська бачила макети сотні пам'яток. Вона продовжить. Копія львівської опери, церкви Ольги Єлизавети, комплекс собору Святого Юра, Преображенська церква і Домініканський собор. Усі ці споруди зменшені у 150 разів. Вони зроблені із паперу. Я почав тим займатися, коли вже мені було 55 років. Тобто я, до того я навіть не знав, що таке існує в природі. 3D-моделювання, розумієте? Я ніяк не міг повірити, що то з паперу, розумієте? Ну, наприклад, для людини, яка з тим не має дотику, ну як уявити, от папір і отаке от зроблено. Ну ніяк не можна було уявити. Я 2 роки от сидів, переглядав там, ну, читав, що там пишуть ці моделісти. Потім думаю, ну що я, ну скільки я буду ще дивитися. Щоб виготовити один такий точний макет із паперу, потрібно від 1 місяця до 3. От подивіться. От, наприклад, от вікно оце, бачите? Воно ж є таке об'ємне. А тут бачите, скільки тих вікон є? Найскладніше із львівської колекції, розповідає, було відтворювати Свято-Юрський комплекс. Його Петро Щомак складав майже 3 місяці. З паперу можна зробити набагато детальнішу модель, чим навіть з пластику. От подивіться, яка проробка всіх отих деталей, бачите? Різні от елементи. Я даю гарантію, що там більше 5000 деталей. Одні роботи важать декілька грам, інші – до 0,5 кілограма, але складаються із сотень елементів та вміщають найдрібніші відтворені деталі. У роботі Петро Щомак використовує картон, фотопапір та інструменти. Інструменти які? Ножниці, скальпель, лінійка, клей. Скальпелем вирізаю, наприклад, отвір я вирізав, потім беру таке вікно, яке має сюди вставлятися. І так вручну вирізає майстер кожен елемент в усіх своїх роботах. Їх експонують у музеях області. Вести роботи далеко, каже, проблемно та небезпечно. У дорозі їх можна пошкодити. Зберігати їх теж потрібно при відповідній температурі та вологості повітря, розповідає Петро Щомак. Зараз більше сотні робіт виставлені у філії Львівської галереї імені Бориса Возницького у Жидачеві. Сакральна архітектура, палацова архітектура, замкова архітектура оборонна, вона викликає відповідний інтерес, тому що кращого пізнання, як пізнання в повному об'ємі тих чи інших споруд архітектурних минулих часів, викликає, звичайно, великий інтерес. Відвідувачі мають можливість порівняти стилі, час. Власне, це є найкращий спосіб пізнання. Зараз чоловік створює макет центру Львова 18 століття розміром 5 на 5 метрів. Планує закінчити його через кілька років. Якщо є бажання, я рахую, що це може люба людина робити. Абсолютно. Ірина Мочуйська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина. У кінопалаці на вулиці Театральній презентували документальний фільм «Портрет на тлі гір» режисера та оператора Максима Руденка. Там була знімальна група. Завтра фільм покажуть студентам у центрі Шептицького в Українському католицькому університеті. За сценарієм мешканка гірського гуцульського села Криворівня Параска Плитка Горицвіт фотографувала людей і місце, де жила. У 2015 році художники з Києва знайшли коробку з її фотонегативами. Коли я працював з цими фотографіями, мене вразили деякі фотографії, портрети, що вони були якісь незвичайні, вони були якісь такі загадкові. Ця магія цих облич, яких сотні, сотні, тисячі цих портретів, вона якось затягувала до себе, тому що це люди були, це не просто вправки, 2 напрямки були, це документація, документальна фотографія, вона знімала людей на святах біля церкви, а інший напрямок – це постановка, коли вона когось ставила і знімала в постановці. І ще третє – це її селфі.
їх майже 400. Коли я познайомився з Параскою, то от перше дитяче враження мені було десь 4 роки, коли я там посвятили кошики, ну, чи Пасху, чи на Спаса овочі. І я від батьків вибіг наперед, і жінка в мусульському магазі сфотографувала мене такого маленького. Параска просто от було свято біля церкви. Вона ходила навколо церкви і з фотоапаратом і фотографувала ту групу людей, Когось окремо фотографувала. Потім похорон, так само весілля, так само. Якщо вона фотографувала від середини 50-х років до, можна казати, початку 90-х років, це добрих повних 30 років вона фотографувала це її покоління. Це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. А більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дивіться новини на UA Львів завтра о 13:30. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.